замовила мамі на подарунок цей ноутбук на 8 березня. Мама зробила для вас розпаковочку. От, інструкція, гарантія на один рік, зарядка, звичайно, не від Type-C. Ось так прийшло все упаковано. Ось такий ноутбук сам по собі. Для мами перше було після комп'ютера, вона сказала, він якийсь такий маленький. Але, звичайно, треба буде звикнути. Ми обирали, щоб була українська розкладка, так як їй треба для офісних програм, всяких бухгалтерських програм. От, він прийшов без Windows, я її, вроді, попередила, але вона злякалась, що він, типу, не включився, коли отримали його. Але потім все ж таки включився. Упаковка сама була, мама казала, в пилюці. Типу, трошки дивно. А так все ок, наче.